на Суспільному. У студії працює ведуча Андріана Курта. Вітаю. Приховані цигарки знайшли в автомобілі на КПП «Тиса». Про це сказала речниця Чопського прикордонного загону Олена Трачук. 40-річний громадянин України виїжджав за кордон, тютюн приховав під коробкою передач, а також у запасному колесі та під декоративною обшивкою стелі. Загалом там виявили 490 пачок. Машину вартістю понад 333 тисячі гривень і цигарки на 20 тисяч гривень вилучили. Понад 20 учасників змагалися за золоту палачинтовку-сковорідку на фестивалі млинців в Ужгороді. Про це сказав співорганізатор ужгородської палачинки Файдер Шандор. За його словами, вони представляли страви з різними начинками. Учасники приїхали з різних районів Закарпаття та Львівщини. Нагадую, свято тривало з 14 до 16 лютого на вулиці Собринецькій. Як виборювали золоту палачинтовку, знає Оксана Ушакова. Тетяна Крес на фестивалі «Ужгородська палачинта» представляє рух підтримки закарпатських військових. Волонтерка розповідає, які млинці презентує у змаганні за золоту палачинту. Наша локація цього року називається «Контрабас», тому і млинці нелегал. Хотіли таким чином привернути увагу до цієї проблеми нелегального перетину кордону. Да? От. І червона риба в цих млинцях характеризує, символізує, що зазвичай ці мігранти вони з таких екзотичних країн, тому це червона риба. Це домашній сир типу Філадельфія і млинці з чорним. Ужгородка Віолета Бурлака пропонує на конкурсі млинці, які мають символіку сусідніх країн. Ми сховали національну страву млинці, так як він є королем сьогодні. Ми сховали національну страву кожного міста. Хочемо запропонувати нашим журі відкликатися, поміняти картинку і зробити подорож. Три козаки. Млинці з такою назвою представляє учасник зі Львову Ігор Малюга. Приготовили млинці три козаки з грибами, з свиним м'ясом і так з курячим м'ясом. Самі доступні українські млинці. Кожного дома є гриби, є м'ясо, їх досить легко зробити. У конкурсі за золоту палачинту перемогу здобула команда «Шиковні жони» з Ужгорода. Співорганізатор змагань Федір Шандор розповідає, чому журі обрало саме ці млинці. Родзинка була в тому, що воно було не приторно, тобто правильно. Тепер уже світ став тренд екологія, правильність, всі інгредієнти, які палачинки зайвого не було. Ну і, звичайно, було тонесеньке, гарне тісто, ну, щоб було все добре для файної гастрономії. Змагалися учасники за золоту палачинту близько 2 годин. Оксана Ушакова, Остап Попович. Новини на Суспільному. Млинець діаметром понад метр спекли на іншому гастрономічному фестивалі «Боздоській палачинті». Про це розповів заступник директора комунального підприємства під замком Файдір Коваль. У Боздоському парку представили вироби майже 40 підприємців із Закарпатської, Львівської, Івано-Франківської та Чернівецької областей. Із них 12 пекли палачинти, млинці з різними начинками. Свято також тривало з п'ятниці до неділі включно. Наразі це всі новини. Дякуємо, що ви з нами. Наступний випуск менше, ніж за півгодини. Дочекайтеся.